починати наш з'їзд. Я прошу оргкомітету оголосити результати реєстрації делегатів. Зареєстровано 49. Максимальна кількість – це 53, тобто 15 членів виконкому, 38 делегатів від окремених підрозділів. З урахуванням довіреності 49 голосів вже. Тобто у нас з'їзд чинний, правомочний, коли більше половини кандидатів присутні. Ну, а присутні теж більше, 80%. Тобто можемо починати. Тільки, я не знаю, щось ми не бачимо третього кандидата в президенти. Ну, повинні, мабуть, Друзі мої, я думаю, що в будь-якому випадку нам треба починати, а якщо хтось буде підходити, ми будемо реєструвати, та я не бачу поки ніяких питань. Тому хто за те, щоб розпочати 11-й з'їзд Федерації шахів України, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, немає, дякую, одноголосно. Шановні друзі, перед тим, як розпочати вже таку технічну, технологічну, значить, суть нашого з'їзду, я хотів би оголосити приємну новину про присвоєння почесного звання заслуженого майстра спорту шахів Фролкіну Андрію Миколайовичу і привітати його і вручити йому посвідчення заслуженого майстра спорту. Прошу. Хочу сказати, що чудову книгу випустила наша Житомирська федерація шахів за сприяння Житомирської федерації шахів. Це просто чудова книга, чесно. Я трохи її почитав, дуже цікаво. Я просто рекомендую, якби області взяли за приклад це робити, то, напевно, багато людей в кожній області дізналися про історію і області, і шахів, і видатних людей. Бо як не дивно, але багато видатних людей пов'язані з шахами. Історія області, історія шахів пересікаються, і це дуже цікаво, дійсно дуже цікаво. Тому, можливо, ми започаткуємо якийсь такий процес, бо це було дуже, і може на всеукраїнському рівні також, бо приклад надзвичайно цікавий. Шановні друзі, я ще раз оголошую наш з'їзд відкритим. І на початку з'їзду хотів би сказати наступне. На жаль, за цей період, за ці 4 роки, ну, це життя, пішли з життя цілий ряд активістів наших шахових, це заслужені люди, люди, які робили свій великий внесок в шахове життя нашої країни. Це такі, як Віталій Жук, Автономна Республіка Крим, ну, звичайно, всі ми його знаємо, чудова була людина. Андрій Мосницький, президент колишньої Федерації Київської області. Валентин Руденко, міжнародні гросмейстери Володимир Маленюк, Олександр Носенко, видатні спортсмени, шахісти Лариса Мучник, Галина Шляхтич, Леонід Кирнажицький, Арнольд Захарченко, судді Володимир Гергель, арбітри ФІДЕ Олег Печонкін, Микола Кравченко, Леонтій Корж, Юрій Сахарнович, Валентин Наумкін. Також наші колишні співвітчизники, які потім переїхали до інших країн, жили в інших країнах, це Леонід Повштейн і Анатолій Мачульський, також Вадим Теплицький. Я прошу вшанувати цих людей хвилиною мовчання.
першої роботи з'їзду нам необхідно обрати головуючого з'їзду та секретаря. Прошу, які пропозиції є? Прошу. Якщо немає інших пропозицій, хто за ці пропозиції, прошу проголосувати. Хто проти, якого все немає. Дякую. Руслан, я прошу на близькість до мене. Для ведення з'їзду нам треба обрати такий робочий орган з'їзду, як лічильна комісія. Є пропозиція обрати лічильну комісію у складі трьох осіб. Якщо немає інших пропозицій щодо кількісного складу комісії, то які є пропозиції щодо кандидатури? Які пропозиції щодо кандидатури? У нас за традицією віце-президенти, ну, треба всіх молодих. Ну, Ковальчук пропонує, наприклад, Володимир Олександрович. Я пропоную Гапоненко Інну. Вона гарно рахує. Прораховує, я б сказав. І, може, є бажаючі. Ну, третю кандидатуру. А ну, мати Приходько, Олександр Петрович. Приходько, Олександр, чудово. У нас така лічильна комісія, що помилок не буде точно. Само відводив не пан. Значить, пан Ковальчук, пані Інна Гапоненко і пан Приходько. Якщо немає, дуже достойні кандидатури. Якщо немає інших пропозицій, прошу проголосувати і за кількісний, і за якісний склад комісії. Дякую дуже. Прошу лічильній комісії під час збиратись тоді, коли лічильна комісія збирати, забрати голову і, власне, почати свою справу. Пропонується наступний порядок денний, який фактично був визначений виконкомом, але пропонується такий порядок денний нашого з'їзду. Пункт перший – обрання робочих органів з'їзду та затвердження регламенту проведення 11-го з'їзду. Друге – заслуховування звітів президента ФШУ та контрольно-ревізійної комісії. Третє – вибори президента ФШУ. Четверте – вибори членів виконкому та контрольно-ревізійної комісії. П'яте – визначення відповідальної особи, що уповноважена представляти Федерацію шахтарів України для здійснення реєстраційних дій з державної реєстрації змін до відомостей в єдиний державний реєстр. Тобто такі пункти. Які ще будуть пропозиції? Пропозицій немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, який я тільки що зачитав, прошу проголосувати. Хто проти, утримався? Немає. Тепер регламент. Нам потрібно встановити регламент для доповідачів та виступаючих. Я думаю, що є така пропозиція, якщо погоджуєтесь чи ні, для доповіді, звітної доповіді до 20 хвилин, голові ревізійної комісії до 10 хвилин, обговорення звітів до 5 хвилин, для виступу кожного з кандидатів на посаду президента до 15 хвилин, обговорення виступів кандидатів на посаду президента до 3 хвилин. Ось такий регламент. Я думаю, що якщо у когось буде що сказати більше, ніж на 20 хвилин, то ми його вислухаємо. Хоча за 20 хвилин можна сказати все, як на мене. Ну, хай буде, якщо хтось пропонує більше, то будь ласка. Але є така пропозиція. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався? Ні. Так. Шановні друзі, оскільки ми вирішили всі процедурні питання, то ми переходимо до вже другого питання. Перше ми вже вирішили. До другого питання, тобто до звіту президента Федерації шахів України, тобто мене. Я з вашого дозволу надаю собі слово і представлю зараз перед вами цей звіт.
якщо я буду говорити без мікрофону, це буде чутно? Так. Бо у нас, ми сьогодні відмовилися від атрибутів минулого, так? Від трибуни, від там, деяких інших речей. Можливо, було б краще, якби якісь атрибути були, бо це було б більш зручно для виступаючих. Але ну, немає, то немає. Ми будемо в такому режимі працювати, в якому ми є. Тому, оскільки зал у нас невеликий і можна говорити без мікрофону, то я буду говорити таким чином. Шановні делегати з'їзду, ви пам'ятаєте, що, або дехто з вас пам'ятає, що минулий з'їзд був у нас 4, звітний, я маю на увазі, з'їзд був 4,5 років тому, і тоді, якщо теж хтось пам'ятає, я сказав, що наступні 4 роки будуть надзвичайно важкі. Надзвичайно важкі. І ніяких обіцянок золотих гір чи золотого дощу неможливо було надавати ні за яких обставин. Бо це все було б неправдою, це було б брехнею. Якби хтось обіцяв, що в ці 4 роки у нас буде такий розвиток, який дасть нам якийсь прорив. Головне, це було взагалі утримати нашу федерацію на якомусь такому рівні, який у нас існував до цього. І, чесно кажучи, я думаю, що це вдалося. Це фактично головне, що було заплановано, це не втратити ті позиції, які в нас були ще в 13-14 роках. Зважаючи на економічне падіння, яке відбулося за ці 4 роки, да, бо там, минулі 3 роки, незважаючи на війну, яка у нас йшла, іде, і, напевно, що буде продовжуватись, тривати довго. Незважаючи на те, що, звичайно, це дуже звузило наш маневр з точки зору і фінансування, і з точки зору економічної якоїсь допомоги, да, економічної платформи, бюджетування, фактично, Федерації шахів, все ж таки ситуація в основному була утримана. На жаль, всі ці події, вони, звичайно ж, негативно відобразились на деяких наших позиціях. Ми втратили деяких перспективних спортсменів в Криму. Деякі наші перспективні діти-юнаки, вони припинили, на жаль, активні заняття шахами, деякі переїхали в інші країни, і тому, на жаль, було певне падіння в цей час, в тому числі, яке вплинуло і на результати на міжнародному рівні. Таким чином, фактично, федерація опинилася в такому становищі, що звуження фінансових можливостей, зменшення фінансових можливостей з одного боку, з іншого боку, необхідність тих реформ, які започатковувало і Міністерство спорту,